Туристи з Японії не знають про існування Чернігова, адже в їх путівниках немає про нього інформації. Про це секретар посольства Японії в Україні з питань культури Юїчі Хошіно розповів на зустрічі в туристично-інформаційному центрі. Він нам сказав про те, що Чернігів взагалі він любить, але 2,5 роки, коли він потрапив вперше в Україні, він потрапив в Київ, і його розуміння про те, що Київ – це і є вся Україна. І він навіть підтвердив це те, що наявність друкованих путівників, які у них є, а вони користуються виключно ними, інформації про Україну взагалі мало. Зустріч проходила у форматі запитання-відповідь. Хоча говорили на різні теми, але всі вони торкалися подальшої співпраці між Японією та Черніговом. А також дізнавалися про те, що сподобалося секретарю в нашому місті. Кожний турист шукає для себе різні речі в подорожі. Саме я хотів потрапити до Чернігова стародавнього. Там є цікавий історичний музей, але не вийшло, там була реконструкція. Але я прогулявся до вокзалу, мені сподобалося. А от туристи з Америки про Україну знають. Ештон Дей в Чернігові вже другий місяць, родом зі штату Юта. Приїхав з другом, аби пізнавати нашу культуру і закохався в українську їжу. Просто, я не знаю, мені подобається Україна кухня. Борщ, звісно, самий вкусний. Мені подобається, кожен раз, коли я кушаю, це просто так вкусний. Це краще, ніж в Америці, я думаю. І просто саме вкусна їда – це тут. Але їжа – це не єдине, що сподобалося Ештону. За його словами, Чернігів дуже схожий на його дім. Але з величнішою історією та більшою кількістю пам'яток. В майбутньому він планує повернутися сюди з друзями.